Тримання під вартою без права, внесення застави. Такий запобіжний захід суд обрав для водія, що п'яним скоїв аварію з багатьма потерпілими в Дніпрі. У неділю надвечір «Мерседес» зіткнувся з іншою машиною. Там постраждала жінка та двоє її малолітніх синів. Потім збив пішохода на зебрі та влетів у дерево. Чоловік, якого збили в тяжкому стані в реанімації, а от п'яний водій «Мерседеса» вцілів і намагався втекти. Але його таки затримали. Спочатку місцеві соцмережі писали, що він працівник суду. Та в обласній прокуратурі стверджують, 33-річний затриманий до правоохоронної системи стосунку не має. Радше навпаки, за торгівлю наркотиками та пограбування чоловікові присудили 3 роки з іспитовим терміном. Нині суд розглядає ще 2 справи за статтями шахрайства та незаконне поводження зі зброєю. Ну а власне за аварію затриманому загрожує до 8 років за ґратами. Водій не є помічником в суді, вказаний транспортний засіб йому не належить. Транспортний засіб належав особі, яка була пасажиром.